Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства продовжує впроваджувати три непрості реформи – децентралізацію, енергоефективність, дерегуляцію у будівництві. Сьогодні вони вже мають результати, які змінюють життя українців і є очевидними. Про це розповів на зустрічі з представниками регіональних ЗМІ віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України Геннадій Зубко. 6 мільйонів українців вже об'єдналися у 704 ОТГ. У 665 з них відбулися вибори. Саме стільки нових українських лідерів уже розбудовують перспективні точки соціально-економічного зростання на управлінській мапі України. Важливим інструментом, каже віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко, для кожної громади є фінанси. Цього року державна підтримка громад збільшилася майже до 18,5 мільярда гривень. Метою реформи децентралізації – це не є об'єднання громад, а є конкретна зміна якості проживання, якості життя простих українців в цій громаді. Дуже важливо, що для нас, коли громада складає свої плани, бачить свої бюджети і таким чином може прогнозувати свій розвиток по різним напрямкам, також була синергія від співпраці різних рівнів місцевого самоврядування. За словами міністра, об'єднані громади не залишені на призволяще. Окрім державної підтримки, існують написання різного роду проєктів за допомоги міжнародних партнерів. Результати реформи вже добре помітні. Кількості територій, яка покрита площею громади Житомирська, Полтавська, Дніпропетровська, Хмельницька, Тернопільська і Волинська області. Всі інші потрібно дивитися, підтягуватись. Ми бачимо Київську область, бачимо Закарпатську область, частину Одеської області, які на сьогоднішній день поки що відстають від цього процесу. Підготовка проєктів, використання освітніх субвенцій, розвиток людського потенціалу, передача земель ОТГ, законодавчий маршрут, 17 законів по децентралізації – це нагальні питання сьогодення, від вирішення яких залежить майбутній розвиток громад, розповів Геннадій Зубко. На завершення зустрічі віце-прем'єр міністр зазначив, що саме регіональні журналісти найкраще знають, як реформа децентралізації йде на місцях. Багато планів у керівника Мінрегіону і на 2018 рік.